Під Верховною Радою, як і всередині, сьогодні було гаряче. На вулиці активісти вимагали активних дій від влади у боротьбі з сепаратизмом, а всередині обговорювали антитерористичну операцію та затримання Царьова ГПУ. Олександр Турчинов заявив, що наступаючи на сепаратистів, влада діятиме обережно. І закликав, цитую, «припинити істерику і депутатів, і громадських активістів, бо всі радикальні висловлювання та дії тільки на користь Москві». Ірина Павленок продовжить. Під Верховною Радою задимлені покришки. Активісти вимагають від влади рішучих дій стосовно терористів на Сході. Турчинов заявляє, завдання діяти не тільки рішуче, а й виважено, щоб уникнути жертв серед українців. Щодо рішучих дій, крім російського спецназу, крім терористів, на Донбасі є сотні тисяч обдурених російською пропагандою громадян України. А поруч з ними сотні тисяч ні в чому невинних українців. І мета цих заходів – захист, я підкреслюю, захист людей. Турчинов заявив, антитерористична операція почалася і закликав усіх, і громаду, і депутатів контролювати емоції. Але вони зашкалюють і не тільки на вулиці, а й у сесійній залі. Партнери по владі вимагають від вищого керівництва країни активного спротиву окупантам. Диверсанти і залучені ними найманці – це не український народ. Розмова з ними повинна бути по-воєнному коротка. І ще один заклик – зняти недоторканність із регіоналів та комуністів, помічених у зв'язках із сепаратистами. У кулуарах по злому жартують, що в СІЗО багатьом буде безпечніше з огляду на події вчорашньої ночі. Двом кандидатам у президенти – Добкіну та Царьову – дісталося від обурених активістів. Регіонали сьогодні заступалися за обох, заявляли про утиски і вимагали від влади організувати передвиборний процес, щоб усі кандидати в президенти могли вести передвиборну кампанію. Ми вимагаємо провести розслідування, покарати винних. Турчинов закликав активістів утримуватися від самосуду, щоб згодом ніхто не міг поставити під сумнів законність президентських виборів, а кандидатам у президенти порадив стежити за словами та діями і не підтримувати сепаратистів. У процесі палких промов депутатам нагадали про себе активісти на вулиці, вони спробували прорватися до Верховної Ради. Турчинов порадив гарячим головам записуватися до Національної гвардії та армії. Там їхній ентузіазм буде корисним. Завтра Верховна Рада вирішила засідати у закритому режимі. Слухатимуть доповідь силовиків про антитерористичну операцію на Сході. Покришки активісти про всяк випадок вирішили залишити перед входом до Верховної Ради. Ірина Павленок, Марія Васильєва, Ілята Максим Шинкаренко. Новини 2+2.